Доброго ранку. В ефірі програма «День за днем». Ведучий Василь Левицький. У Бобринці до сімейного лікаря можна записатися в електронну чергу. Послуга діє для жителів району, які підписали декларацію з лікарем, бо для доступу в систему треба електронний код, розповіла головний лікар Бобринецького центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кубенко. Ця система підключена, ми підключились до неї, проведено тренінг з усіма лікарями. І впродовж 3 годин людей навчали працювати в цій системі. Тут же в цій системі є електронна амбулаторна карточка, яку теж пацієнти, які зараз підписують декларації, лікар вводить їх всі дані. Кожен пацієнт може з мобільного телефона або ж із планшета, з ноутбука записатись до лікаря на прийом в електронну чергу на час, день. На сьогодні сервіс електронної черги діє в 2 районах області – Бобринецькому і Кіровоградському, в амбулаторії на селищі Гірничому, розповів керівник обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. На перехресті вулиць Велика Перспективна та Євгена Малоняка комунальники встановили нові пішохідні огорожі. Головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства Іван Бондян розповів, що їх установили для безпеки містян. Ось так виглядає нова огорожа на Соборній площі. Вона встановлена по всьому її периметру. Територія відкрита лише біля світлофорів. На цю конструкцію з міського бюджету виділили 62 тисячі гривень. На перехресті вважається як небезпечний. У зв'язку з цим, з реконструкцією світофорного об'єкту було запропоновано і вперше ми таке вставимо, забезпечуємо саме 2-метрові секції. Вони йдуть оцинковані. Бюджет міста буде економити на кожен рік на покраски, предназначено для забезпечення безпеки пішоходів на даному перехресті. Уперше у Кіровоградській області відбулися змагання з кантрі-кросу. Гонки на мотоциклах проходили у селі Головківка, що в Олександрійському районі. Кантрі-крос – це така дисципліна мотоспорту, де поєднане мотокрос з ендуро. Ендуро – це багатоденні змагання такі. І це поєднання дає надзвичайні емоції і адреналін і глядачам, і гонщикам. Одне коло складає не так, як в мотокросі, десь кілометр, не з хвостиком з якимось, а складає понад 4 кілометри, тобто близько 5 кілометрів. І тому цікаво. Теж дуже вузькі, це козі тропи. І змагання, де обігнати, де додати, де тормозити, це все вирішується одразу по ходу п'єси. Наші журналісти вже готують сюжет про ці змагання. Дивіться його у наступних випусках «День за днем». Ви дивилися сьогоднішній ефір, наступний випуск через півгодини. На все добре!